Хоча за календарем початок весни – березень, все ж реальна весна в наших краях починається пізніше. І зараз ми переживаємо цікавий парадокс. Вся природа прокидається до життя, а люди почуваються, як після забігу на довгу дистанцію. Це виглядає просто як насмішка. На дворі набирає обертів енергетичний розквіт, буяє все живе, а в наших тілах оберти зменшуються через відчуття постійної втоми. А якщо щось і розквітає всередині, так це хронічні хвороби. Про весняні нездужання і способи їх подолання у розмові з лікарем. Що там гріха приховувати, далекі ми сьогодні від природи і дуже далекі. Тоді чого ж дивуємося, що наш організм не синхронний з нею у своїх циклах? Самі ж винні. Якщо подумати, то виходить все логічно. Природа входить у нову фазу, у новий сезон, а для нас це стрес. Біоритми людського організму порушуються, що веде до розбалансировки всіх органів і систем. За зиму ми перетворилися на справжню нерухомість. Мало гуляли містом, не дихали киснем, не бачили сонця. Проте надолужували це іншою розвагою – смачною, рясною і калорійною їжею. Отож і виходить наш зимовий застій нам же боком. Весна весною, но ангіни ангінами, вони ждуть нас на кожному углу, при кожному переохлажденні. Тем более, если одевать легкую обувь, которая не по сезону. Вот, и очень, скажем так, быстро снимать более-менее теплые куртки, там, джинсы, юбки и так далее. Обманчивое солнце, скажем так, весьма коварно. Потому что мы все считаем, что уже пришла весна во всех своих красивых проявлениях, что будет тепло, хорошо, и все будет замечательно. Но на самом деле немножко не так. Потому что по статистике все заболевания обостряются именно в марте, в апреле. Хронические заболевания, заболевания нервной системы, заболевания сердечно-сосудистой системы, заболевания опорно-двигательного аппарата. То есть пик обострения этих заболеваний как раз приходится вот на март, на апрель. И поэтому говорить нам о том, что с наступлением весны все проблемы уйдут сами по себе только потому, что пришла весна, это совершенно будет неправильно і некоректно. До типових весняних нездужань по праву відносяться занепад сил, синдром хронічної втоми, апатія, хандра, перепади настрою, неврози та депресія. Але якби тільки це. За законом Ахіллесової п'яти загострюються до того ж і всі хронічні хвороби. В цей період скаржаться сердечники і ревматики, гіпотоніки і гіпертоніки, ті, хто мучається від мігрени і безсоння, у кого є проблеми зі шлунком чи нирками. Але сльозами тут не допоможеш. Потрібні рішучі дії. Весною нічого починати не слідує. Всі, скажімо, програми, зв'язані з закалюванням і так далі, краще починати літо або в початку осені, коли наш організм вже насититься тими дарами природи, на які багато наше літо. Вот. А з весни різко братися за улучшення своїх двигательних функции нагрузок, наверное, не стоит. Все-таки лучше потихонечку работать в том режиме, в котором мы работали, и добавлять себе, может быть, там по чуть-чуть витаминов, чуть-чуть больше прогулок, чуть-чуть больше нахождения хотя бы просто на свежем воздухе. Обязательно витаминные комплексы, которые необходимо включать в наш рацион. Будь то отвары шиповника, черной смородины или же какие-то там поливитаминные комплексы, которые сейчас есть в любой аптеке. Эти препараты, если они еще в себе содержат и микроэлементы, если они еще в себе содержат препараты селена, который является мощным антиоксидантом, так вот эта группа препаратов, в общем-то, является тем, ну, почти оптимальным набором в наше каждодневное меню, для того, чтобы хотя бы чуть-чуть себя почувствовать бодрее, веселее, может быть, лучше. Непогано було б весною і почистити організм після зимового переїдання. Хтось може постувати, а інші можуть почиститися, випиваючи протягом доби 2 літри чистої води. Їсти при цьому, звичайно, можна. Від слизу добре очищує хрін. Додавайте цю приправу разом зі шматочком лимона до свого меню. А ще дайте собі подихати на повні груди. У нашому випадку вихід один – виїжджати подалі за місто. Для того, щоб зробити свій настрій по-справжньому весняним, можна скористуватися ще одним методом – методом кольорової терапії. Все просто, адже існує залежність між показниками людини і тими кольорами, які її оточують. Похмурі тони надсилають менше імпульсів ендокринній системі, а та, в свою чергу, виробляє менше гормонів, які стимулюють життєві процеси.
В результаті зменшується опір та знову ж таки загострюються хронічні хвороби. А наша мета сьогодні у будь-який спосіб розвіяти весняну хандру. Отже, будемо лікуватися. Колір оточує нас в усьому – в одязі, прикрасах, картинах, інтер'єрі приміщень, їжі. Він – невід'ємна частина нашого життя, однак більшість з нас так і не знає, яку користь може принести свідоме використання кольору. Давно встановлено, що кожен колір випромінює свою власну енергію, яку ми можемо використовувати для покращення самопочуття. Колір одягу, який ми вибираємо зранку, не випадковий. Ми інтуїтивно шукаємо той колір, тобто ту складову, яка нам тепер потрібна найбільше. Метод цветотерапии был придуман или изобретен, или внесен в нашу жизнь достаточно давно. Более 50 лет назад были сделаны разработки и исследования о том, как влияет цвет на нашу жизнь, какие он привносит корреляции, какие он привносит определенные изменения в жизнь человека. Посмотрите, когда на улице зима или глубокая осень, деревья серые, солнышка достаточно мало. И лица людей становятся с каждым днем достаточно угрюмыми. Но человеку достаточно зайти, предположим, в магазин, где разнообразие красок, и начать примерять разную одежду. Почему многие барышни предпочитают шопинг, гулять по магазинам? Здесь речь не идет о том, что они хотят что-то купить. Очень часто бывает, примеряя платье зеленого, красного, розового, голубого цвета, человек меняет свое настроение. Використовуючи певний колір, можна впливати на фізичне здоров'я і психіку. Червоний колір робить людину говіркою, збуджує, посилює емоції, робить лінивих більш активними. Синій дає відчуття миру і спокою, знімає напруженість. Якщо чимось незадоволені, надівайте помаранчевий одяг, поєднуючи його з холодним зеленим, який чудово заспокоює. Якщо треба зменшити апетит, дивіться на світ крізь фіолетові окуляри. Було доказано, що для определенних заболівань определенный цвет играет очень большую роль. Если человек склонен к ожирению, если человек склонен к неумеренной еде, комната, окрашенная в красный цвет, будет ему категорически противопоказана. Почему? Потому что красный цвет, он достаточно теплый и достаточно насыщенный. И если человек будет сидеть в столовой, есть из красной посуды, будут элементы красного цвета или салфетки красного цвета, аппетит будет у него усиливаться. И вместо того, чтобы съесть поменьше порцию, он съест порцию побольше. Если же в комнате, где человек ест, будет цвета синего цвета, преобладание синего, преобладание где-то фиолетового или нейтрального серебристого, то бишь кухня в стиле хай-тек, человек съест намного меньше. Почему? Потому что синий цвет, он способствует концентрации, он способствует уменьшению аппетита. Если же в спальне будет преобладать красный цвет, человек в этой спальне никогда не заснет. Он будет возбужденным, он будет переутомленным. Для того, чтобы человек расслабился и отдохнул, цвета должны преобладать нежно-зеленый, зеленый. Тогда человеку захочется вздремнуть, он позволит себе расслабиться. Почему? Потому что зеленый цвет располагает, будем говорить, к такой вот расслабленности, к отдыху. Если стены в комнате или одежда, или некие предметы будут преобладать в серых тонах, этот цвет тоже начнет человека утомлять и приведет к тому, что настроение начнет портиться. Як визначити, який саме колір вам потрібний? Дуже просто. Подивіться на спектр веселки, затримуючись деякий час на кожному кольорі. Якого б кольору світ хотілося бачити навколо? Рожевий, смарагдово-зелений, а може блакитно-синій? Допоможіть визначитись з улюбленим кольором всім, хто з вами живе. Тоді й вам буде простіше робити близьким людям приємні сюрпризи, наприклад, у вигляді блузки улюбленого відтінку. А тепер давай розбавимо серйозні розмови, далеко не відходячи від теми кольорів, і поговоримо про макіяж. Зараз ми дізнаємося ще про одну схему поділу людей за типами зовнішності. Щоб краще розбиратися, які кольори найбільш вигідні для тебе, в яких відтінках ти виглядатимеш молодо і свіжо, треба вміти орієнтуватися в контрастності. Як це робити, дізнаєшся з нашого уроку візажу. Сегодня мы поговорим с вами о женских типах, которые делятся по контрастности. В прошлой передаче мы говорили о женских цветотипах, которые делятся по временам года. Это зима, весна, лето и осень.
те женские типы, которые делятся по контрастности, они переплетаются с теми, которые делятся по временам года, но их три – светлый, средний и темный, от менее насыщенного к более насыщенному. Итак, сегодня мы рассмотрим признаки внешности каждого из этих типов и определимся, какой же макияж нам нужно выполнять в соответствии с этими типами. Рассмотрим первый светотип – это светлый тип. До светлого типу относятся девчата и жінки, блондинки або світлорусяві зі світлою шкірою. Якщо ми маємо світлий перший тип, відповідно і макіяж ми робимо в ненасичених тонах. Це може бути пастельна гама, ненасичені відтінки, але легка виразність повинна бути присутньою. Головними акцентами денного макіяжу для світлого типу є, звичайно, тіні рум'яна і помада. Спочатку наносимо базові тіні на верхнє повіко. Нам вистачить легкої рожевої сатинової пастелі на очі. Зовнішній кут ока для більшої виразності ми виділимо світло-сірим відтінком тінів. Зважаючи на те, що у денному макіяжі не повинно бути чітких переходів, ретельно розтушовуємо тіні. За бажанням, тінями підкреслюємо тільки верхнє або верхнє і нижнє повіко. При класичному нанесенні акцентний, тобто найтемніший відтінок, наносимо до початку райдушки. У макіяжі губ для світлого типу також домінує низька контрастність, тому колір губ буде свіжих, ягідних, неяскравих тонів. У денному макіяжі ми можемо користуватися контурним олівцем, помадою або блиском, який додає губам свіжості і соковитості. І останній штрих – це рум'яна. Легка рожевинка, ненасичені кольори підкреслюємо вилиці та додаємо свіжості образу. Следующий тип, который мы рассмотрим, это второй тип. Это средний по насыщенности. Соответственно, и макияж мы можем делать немного на усиление. Помним золотое правило. Чем контрастнее, чем насыщеннее тип женский, тем и выразительнее макияж в дневном варианте мы можем делать. Второму типу, среднему типу, присущи уже более насыщенные черты. Это более контрастный, более насыщенный цвет волос, каштановый или рыжий. Это более выразительные брови, более выразительные глаза. Соответственно, и макияж делаем немного на усиление. Починаємо зі світлого базового відтінку тінів, теплого і пастельного. Що ж до акцентного відтінку, який зробить очі виразнішими, то він буде більш насиченим. У другому, середньому типі, окрім базового та акцентного відтінку, можемо використати і стрілочку. Вона має бути середньої товщини і насиченості. Краще нехай вона буде сірою або коричневою, і ні в якому разі вона не має проходити над оком агресивною чорною стрілою. Не забуваємо на вії нанести туш. Що ж до макіяжу губ, то тут ми будемо використовувати більш насичені відтінки помад. Малюємо контур. Обираємо соковиті ягідні кольори. І тепер час нанесення рум'ян. Для середнього типу вони, звичайно, будуть яскравішими, ніж для світлого. Ідеально підійдуть відтінки під засмагу, нанесені на верх вилиці. Следующий тип, который мы рассмотрим, это самый насыщенный тип, он самый контрастный. Третий – темный тип. Мы посмотрим на нашу модель. Мы видим темные волосы, выразительные глаза, темная бровь, контрастная модель, контрастный тип внешности. Соответственно, и макияж будем делать, учитывая все эти нюансы. У моделі темного типу навіть у денному макіяжі можна використовувати доволі насичені кольори. Як завжди, першим наносимо базовий відтінок на все повіко. Завдяки йому акцентні тіні краще розтушовуватимуться. Перший варіант макіяжу очей для темного типу буде із значним затемненням зовнішнього кута ока. Трохи пізніше, на прикладі іншої моделі,
ми продемонструємо варіант зі стрілкою. Макіяж губ для темного типу найбільш насичений. Контурний олівець, помада, блиски можуть бути насичених ягідних відтінків, навіть сливових. Саме ці відтінки будуть прекрасно гармоніювати з типом зовнішності. Рум'яна ми візьмемо, відповідно, теж більш насичені. Залишками рум'ян можна торкнутися й інших частин обличчя, аби врівноважити кольорову гаму. Еще один вариант макияжа для самого темного контрастного типа, как я уже сказала, будет уместна стрелочка под водкой. Если в двух предыдущих вариантах, в светлом и среднем типе, эта стрелка должна быть или растушеванной, или очень тонкой, здесь, в самом темном типе, мы можем позволить насыщенную стрелку черную под водкой. По ресничной зоне проводим стрелочку под водкой. Just remember to always think twice. She told my baby we'd dance to three. Then she looked at me. Четкая линия под водкой, которая подчеркнет форму глаза. Мы сегодня с вами рассмотрели женские типы по контрастности и определили, какую же степень насыщенности в макияже нужно выбирать. Мы поговорили о дневных макияжах. В вечернем макияже даже светлый женский тип, светлая девушка, может сделать себе макияж по контрастности темного типа, и это будет красиво и уместно смотреться, потому что другое время, другая обстановка. Будьте красивыми и помните, что самый лучший макияж – это красивая, ухоженная и здоровая кожа. Зміна сезонів впливає не тільки на загальне самопочуття. На неї також сильно реагує шкіра, взагалі і, зокрема, рук. Вона сохне, обвітрюється, тріскається, лущиться. Одним словом, без сліз не глянеш. Звичайно, без крему для рук жодного дня не обходиться, але його дії вистачає до першого миття. І тут я згадала про парафінотерапію. Про неї ми вже колись з тобою говорили, а тут якраз виявилось, що цю процедуру пропонує і наш давній добрий спонсор – клініка «Oxford Medical». Те, що після процедури парафінотерапії шкіра рук стає гладенькою, м'якою, ніжною, здоровою і зволоженою, підтвердить всякий, хто хоч раз відчув чарівну дію теплого, збагаченого парафіну на своїх долонях. Парафінотерапія – справжнє спасіння для людини з дуже сухою шкірою рук. Цю процедуру практикують у багатьох салонах, хтось вдома і сам собі косметолог парафінолікується, а хтось підходить до справи професійно і йде до косметологічної клініки. Парафінотерапія сприяє оздоровленню рук. Процедура в клініці починається з того, що майстер дезінфікує ваші руки. Потім за допомогою спеціального скрабу зі шкіри знімаються омертвілі непотрібні часточки. Тільки після такої підготовки на руки наноситься збагачений вітамінами і мінералами крем, а вже на нього розігрітий до комфортної температури рідкий парафін. На відміну від салонних процедур у клініці Oxford Medical використовують не ванночки з парафіном, призначені не для одного клієнта, а розпилювач, який гарантує абсолютну стерильність препарату. Парафін має і зігріваючу, і розслаблюючу дію. Його використовують і після травм, при захворюваннях суглобів, болях в руках та ногах. Через те, що охолоджуючись парафін зменшується у розмірі, стискається, через приблизно 20 хвилин він охоплює шкіру рук та розгладжує її. Це дозволяє усунути набряки. Відчутний ефект від парафінотерапії помітний вже після першої процедури та зберігається приблизно тиждень. Якщо до парафіну додаються ефірні олії, вітаміни, екстракти цілющих трав, то це сприятиме оновленню шкіри. Посилити лімфодренаж та покращити пружність допоможе парафінотерапія з додаванням морських водоростей і грязі.
Всі жінки і чоловіки, які пройшли цю процедуру, по достоинству її оцінили. Попри всю простоту виконання, результат навіть перевершує очікування. Відновлюється водний баланс шкіри й епідерміс. Загоюються дрібні ранки через покращення кровообігу. Але і в цієї нехитрої процедури є свої протипоказання. Якщо ви хворі на діабет, маєте варикозне розширення вен, інфекційне захворювання, рани чи висипки на шкірі, то краще спочатку зайнятися лікуванням саме цих проблем. А ми з тобою продовжуємо знайомитися з таємницями впливу на нас тіл небесних. Сьогодні черга Сатурна. В астрології Сатурн є дуже важливою планетою. В древності людям були й невідомі такі планети, як Уран, Нептун і Плутон, а тому Сатурн вважався найвіддаленішою планетою в Сонячній системі. Саме з цим і пов'язані астрологічні якості Сатурна – завершення, час, обов'язки і структура. Якщо десь згори ти чуєш слова «не можна» або навпаки «треба», знай, це тобі підказує Сатурн. Сатурн в індійській астрології називають Шакті, і він є богом правосуддя, богом судьби. В класичній астрології Сатурн символізує бога времени Хроноса і є самою нещасливою планетою. Считается, что планету Сатурн населяют хозяева кармы, таинственные духи, наблюдающие за тем, как люди исполняют то, что предначертано им судьбой. Таким образом, в персональном гороскопе Сатурн показывает, какие обстоятельства не были выполнены в прошлой жизни и какая проблема в этой жизни является основной. Сатурн показывает, что избрано для искупления кармы в первую очередь и какие страдания и испытания придется человеку пережить. Сильный Сатурн в гороскопе в наше время явление очень редкое, потому что люди с сильным Сатурном в гороскопе, они очень могущественны. Они готовы преодолевать трудности, а самое главное, они очень стабильны. Это очень важный аспект, который может существенно улучшить жизнь человека. Например, если человек стабилен и он учится, это значит, что он выучит предмет и будет иметь определенные знания. Эти знания принесут ему уверенность в том, что он что-то знает, что-то выучил, а значит, может это использовать в жизни. Соответственно, когда он получит эти знания, у него уходят страхи, например, что его не возьмут на работу. То есть, другими словами, когда у человека сильный Сатурн в гороскопе, он способен своей выдержкой, своей стабильностью рассеивать страхи и неуверенность в завтрашнем дне. Плохой Сатурн присущ изнеженным натурам, не терпящим никаких лишений. Любая мелочь выводит их из себя. Это такие нытики, которые всем докучают. Их поведение непристойное, и рассчитывать на поддержку такого человека бесполезно. Сатурн содержит в себе космическую энергию, которую необходимо сублимировать и переориентировать каждому отдельному человеку в свое нужное русло. Поэтому для каждого из нас Сатурн – это школа терпения и твердости. Якщо вже ми поговорили про повелителя часу Сатурна, то не можу не поділитися з тобою моєю улюбленою фразою авторства Коко Шанель. Є час працювати і є час кохати. Ніякого іншого часу не лишається. Бажаю, щоб після роботи у тебе не лишилося жодної вільної хвилинки. До зустрічі в наступній косметичці!